Тут буде флешмоб складання з Конституції України. Ось, і ми готуємося, як можемо. Так. А ще тут буде літери, тому ви скоро побачитесь. Ми запросили всіх мешканців сьогодні на інформаційно-культурне, але водночас і культурно-масовий такий захід, який буде відбуватися спільно з Молодіжною радою Дніпра. Сьогодні буде роздано, розповсюджено 1000 таких примірників, безкоштовних примірників Конституції України, тому що сьогодні, в цей день і в цей час українцям дуже важливо знати, розуміти і захищати свої права і, звичайно, виконувати свої обов'язки. Сьогодні проводимо концерт і роздаємо такі примірники Конституції всім охочим. Ця Конституція є самою новою, тобто тут є найновіші оновлення, які прийняті Верховною Радою України. Ми сьогодні робимо історію, ми робимо Конституцію. Я люблю свою країну, я думаю, що ми повинні корисно бути для свого суспільства. Ось. Тому я вирішив долучитися. Шановні мешканці міста, ми дуже вас вітаємо з цим прекрасним днем, Днем Конституції України. І я вам бажаю, щоб всі завжди знали цю Конституцію і знали свої права і відстоювали їх. Дякую. Жовто-блакитні кольори! Давайте соблюдать его вместе. Начиная от простых людей, заканчивая президентом. Вот и все. Спасибо. Важливо знати Конституцію, важливо дотримуватися. Важливо за нею жити, не тільки її знати, там, а додержуватись Конституції України. Це, я думаю, правильно, це буде добре, якщо кожен українець буде дотримуватись Конституції України, жити за нею, буде набагато легше. Я вважаю так. Дякую.